Тенс – это моя любовь, и я хочу в ней играть. Головний 190 видів спорту. Один із видів – це був теніс. Ну ви у нас самий потужний і самий дорослий спортсмен. У цьому експарті за увесь час його існування. Київ дуже красивий. Україна, я дуже переживаю за те, що є Путін відстежає. Україна бореться. Ви дуже сміливий, тому що у нас сьогодні була сама потужна ракетна атака, і ви тут. Проти руснявих ракеток у нас є своя ракетка. Это супер мастерство. Мячик застрял в ракетке. Такого ще ніхто не бачив. А це мастерство сторічне. До Литви, де я проживаю. Там я і зараз проживаю. Ну, сьогодні ви пообіцяли, що у травні чи у липні ви приїдете в Україну і станете на сьорф. І будете кататися. Дякую.